Вітаю! В ефірі новини на UA Донбас. З вами у студії Юлія Синельченко. У Покровську затримали колишнього найманця так званої ДНР. 24-річний хлопець працював оператором-наводчиком, ніс службу на блокпості та завантажував боєприпасами вагони. Вже за 2 місяці, не отримавши ні копійки, найманець покинув військову частину. Потайки виїхав до Російської Федерації, де переховувався до лютого 2019 року. Тоді вирішив повернутися додому. Нас вивезли в поле, ну, построили всі машини БМП. Вот эти мы там стояли, вот, приехали 2 автобуса, ну, с офицерами, они посмотрели, и все, мы поехали обратно, там были после этого, ну, я говорю, я поехал в Россию, другу говорю, поехали со мной. Вот, он говорит, езжай, типа, я это, еще здесь побуду, туда-сюда, говорит, и приеду, короче. В итоге, ну, я уехал в Россию, и вот я 3 недели назад приехал сюда. Даний громадянин був затриманий співробітниками Покровського ОП, та на теперішній час проводиться детальніша перевірка і вирішується питання про порушення кримінального провадження за статтею 260 Карного кодексу України. Автомобілі для перевезення людей з порушеннями опорно-рухового апарату отримали 2 об'єднані територіальні громади Луганщини – Біловодська та Білокуракінська. Їх купив уряд за гроші з державного бюджету. Мікроавтобус марки «Пежо», оснащений підйомником, у салоні є паски, якими закріплюють візок та місце для супроводжуючих. У квітні минулого року у нас було прийнято рішення про створення такої служби. А за підсумками конкурсу, підведеного Міністерством соціальної політики, наша громада серед 25 громад, які стали переможцями, теж стала переможцем цього конкурсу. У 24 населених пунктах Білокуракінської ОТГ на тепер зареєстровано 90 людей з порушеннями опорно-рухового апарату. На цій автівці їх возитимуть до лікарень, у соціальні заклади району та на культурні заходи. Автівка буде знаходитися на обслуговуванні нашої комунальної установи, а викладки цей автомобіль, можливо, буде за телефоном або попередньою заявкою, і автомобіль буде виїжджати на місце і доставляти особу з інвалідністю до місця призначення. Скористатися транспортом служби перевезення людей на візках люди зможуть через місяць. Щойно машину зареєструють в сервісному центрі МВС. Автомобіль нужен, його взагалі не було в соціальній службі. Тепер ми мобільні, ми передвіжні, і найголовніше, цей автомобіль буде займатися ісключительно інвалідами. Перша умова в отриманні такого транспорту – 25 наявність, 25 жителів на візках або малорухомих, у яких нема власного автотранспорту. Це перша умова. І у нас, за нашими прогнозними даними, Троїцька громад це буде брати участь, можливо, Красноріччя, якщо вони встигнуть зібрати весь пакет документів. Наступного року, можливо, спробуємо Новопсковську громаду. Сьогодні в Маріупольський 61-й військово-мобільний госпіталь передали сучасне медичне обладнання. Про це телеканалу UA Донбас розповів офіцер командування об'єднаних сил Борис Кутовий. За його словами, гуманітарна допомога із Франції реалізується в рамках проєкту «Допомога Схід». Рентген-апарати, в першу чергу там для травматології, сучасні французькі артези. Ну, основное, медицинская одежда и так далее. Личная инициатива, лично командующего объединенных сил. Все действия наших транспортников, все это незабюджетное средство. Сьогодні у Костянтинівці почали встановлювати 2 смарт-камери вартістю 280 тисяч гривень. Вони можуть розпізнавати номера машин та обличчя людей за кермом. Розташовані на залізничному вокзалі. Місяць працюватимуть безкоштовно в тестовому режимі. Про функції розумних камер розкажуть наші журналісти в наступних випусках новин.
Завдяки інтернету дружина відшукала чоловіка, що загубився у Волновасі. Вчора ввечері до міста жінка приїхала з Донецька. Сьогодні, за її словами, вони поїдуть разом додому. Нагадаю, 17 березня дідуся, який втратив пам'ять, привезли медики швидкою до центральної районної лікарні. Дідусько, ми ж сьогодні додому поїдемо. А куди ж? Да. Да, вот дела сделаем и поедем. За словами жінки, до Волновахи вона з чоловіком приїхала на автобусі за пенсією. Ми пішли туди на вокзал ночувати, тому що фінанси не дозволяють нам в гостиницю. Він ночі плохо спить. А він встав і ушел. Ні мене не розбудив, нічого. І от і ушел. Я, звісно, поискала його, везде поискала. Позже вияснилось, що по телевізору показували, по інтернету показували, що це саме дідусь пропав, де він, чого. Як розповіла пані Валентина, сьогодні вони повернуться додому після того, як поміняють пенсійні картки в Ощадбанку. Понад 60% лісових насаджень висадили цьогоріч у лісництвах Лиману. Від зими із 152 запланованих гектарів засадили 90. Для цього у власних розсадниках виростали близько півмільйона саджанців. Дві головних породи – сосна обикновенна і дуб обикновенний. Із них 81 гектар вийшов у нас лісовосстановлення, 11 гектар – лісорозведення. Но у нас в этом году была механизированная посадка на площади 7 гектар. Два человека в посадмашине, один человек-оправщик, который утаптывает сосну следом за трактором. Еще у нас в этом году планируется высадка школьного отделения декоративного посадматериала на площади 1,2 гектара. Следовательно, на эту площадь мы будем высаживать 2420 штук декоративного посадматериала. Як та де саджатимуть ліс на Донеччині, сьогодні ми розкажемо у наших вечірніх випусках. І на цьому у мене все. Більш новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Facebook. Якщо у вас є запитання до наших журналістів, ви можете поставити їх за номером, що вказаний на екрані. До зустрічі у наступних випусках новин.